Новий порядок призначення житлових субсидій насамперед передбачає значне спрощення самої процедури оформлення. З 1 травня для цього буде достатньо лише правильно заповнити заяву та декларацію про доходи. Відтепер призначати таку допомогу будуть на рік. А крім того, скасовуються будь-які обмеження щодо майнового стану заявників. Раніше люди мали обмеження. Обмеження в чому? Якщо вони мали один чи більше двох будинків, якщо мали більше двох машин, якщо мали земельні ділянки, людина обов'язково мала працювати або перебувати на обліку в центрі зайнятості. На сьогоднішній день є основним показником для нарахування і виплати субсидій – це кількість членів сім'ї і декларація, в якій засвідчений сукупний доход сім'ї. Субсидії, щоправда, надаватимуться в межах так званих соціальних норм – і на житло, і на споживання комунальних послуг. Площа, на яку призначатимуть субсидії, збільшиться на одну особу з 21,5 до 48,8 квадратних метрів. Норми споживання газу, води чи тепла визначає постанова Кабміну. А от розмір самої субсидії залежатиме від суми сукупного доходу родини. Порахувати його, кажуть соціальні працівники, доволі легко. До прикладу, в житловому приміщенні ви бачите зареєстрована сім'я, що складається з двох пенсіонерів. Розмір плати за ЖКП, виходячи з соціальних норм та соціальних нормативів, 400 гривень. Середньомісячний сукупний – 2,5. Ділимо, значить, на 2, і ми отримуємо 1250 сукупний середньомісячний дохід на одну особу. 1250 на одну, ділимо на 1176 прожитковий мінімум, ділимо на 2 і множимо на 15. І ми отримуємо 7,97 – це обов'язковий відсоток платежу. І тобто сім'я на житлово-комунальні послуги, ви будете бачити, що буде сплачувати 199 гривень. За словами посадовців, найскладніше доведеться тим, у кого немає лічильників. Адже в такому разі постачальники комунальних послуг вимірюватимуть обсяг використаного газу, води чи тепла за стандартизованими коефіцієнтами. Тож таким споживачам, навіть маючи житлові субсидії, доведеться викладати за комунальні послуги чималі гроші. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.